Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі тема для вас. Наживо працюють Володимир Гординський та Ольга Рибак, перекладає на мову жестів. Минулого тижня в Хмельницькому презентували нову систему оплати проїзду в громадському транспорті. Щоправда, не всі можуть нею скористатися, а лише, як я жартую, обрані. Чому обрані? Тому що клієнти певного банку і за певних умов. Але перед тим, як все ж таки поговорити про це і не тільки взагалі, що відбувається в транспортній галузі міста Хмельницького, давайте подивимось сюжет інформаційного відео телеканалу «Поділля Центр». Ажіотаж довкола наліпок у хмельницьких тролейбусах розпочався понад два тижні тому. Пасажири рогатих почали перевіряти, чи працює система. Та на той час еквитки працювали у тестовому режимі. Нині ситуація вже зовсім інакша. Аби сплатити 2,50 за проїзд у тролейбусі, не обов'язково розраховуватись готівкою. Достатньо мати при собі смартфон з відповідним додатком та знайти наліпку з QR-кодом у рогатому. Та чи працює система оплати онлайн, ми зараз перевіримо. Дію за відповідною інструкцією, котра написана на стікері. Заходжу у «Приват-24» та сканую QR-код. Далі обираю картку, з якою хочу сплатити за проїзд. І вже за декілька секунд на мобільний телефон прийшло підтвердження сплати проїзду. Загалом процес оплати та компостування квитка займає від 20 до 40 секунд. На цьому еквитку вказаний час оплати проїзду та номер тролейбусу. Кондуктор Людмила каже, пасажири вже користуються системою онлайн-оплати. Заходять до нас, показують нам на телефоні. Повинні дивитися добре, чи є, чи нема. Повинен бути номер тролейбуса і маршрут. Якщо там є оплачено, значить ми вже не беремо кошти. Уперше така система запрацювала у Львові. Хмельницький став 10-м містом, де можна сплатити проїзд за допомогою QR-коду. Зловживати із повторним використанням еквитка змоги не буде. Зловживати цим неможливо, тому що передбачено таймінг життя такого квитка. Через певний час він з такого кольорового формату переходить в чорно-білий. Це значить, що він заархівований, він зберігається в архіві, але він вже втратив свою дійсність. Тобто протягом цілого дня на одному квитку їздити, звичайно, буде неможливо. Керівництво комунального електротрансу, як і керівництво Хмельницького, так сподіваються популяризувати екотранспорт серед молоді. Наліпки із QR-кодом є вже в усіх тролейбусах міста. По 4-5 у кожному. Контролери, які обслуговують пасажирів, пройшли відповідне навчання щодо нововведення. Можливо, ми ще не всіх кондукторів провели інструктаж. Він на сьогоднішній день проводиться. В першу чергу це працівниками Приватбанку, нашими працівниками, які вже повністю вивчили питання. В подальшому ми ще попрацюємо в будь-якому випадку з кондукторами, ще більш детально доведемо до них, і я думаю, що ніяких проблем не буде. За допомогою електронного квитка перевізники отримують інформацію про кількість пасажирів, їх вік та стать. Та нововведення в екотранспорті не є обов'язковою умовою для проїзду. Одночасно діятиме готівкова форма оплати. Отож, я представлю наших гостей в студії, з ким ми сьогодні будемо говорити про транспорт Хмельницького. Це Оксана Вовк, заступник директора з економіки Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Це Олександр Мішин, приватний перевізник, та Андрій Бондаренко, заступник міського голови Хмельницького. Ну, нагадаю усім глядачам, що ви можете зателефонувати до нас в студію за номером 61 90 60. Ну і, мабуть, перше запитання все ж таки до вас, пані Оксана. Запрацювали усі коди, так? Ну, це, як ми вже чули сюжету, це не обов'язково, тобто це як такий допоміжний комусь там сплатити або готівку, або без готівку. Наступний етап все ж таки мають бути запровадження валідаторів. Так. От що це таке, ці валідатори, і що з ними зміниться в оплаті проїзду, принаймні в комунальному транспорті? Доброго вечора. Ну, що зміниться? Я думаю, що покращиться оплата проїзду. Буде зручний спосіб розрахуватись за проїзд, як за допомогою QR-коду, за допомогою проїзних квитків, а також готівкою зараз за допомогою так званого обладнання ОСОП, валідатор. Що собою представляє валідатор? Це той же самий касовий апарат, який дозволить в даному випадку, зараз ми з сьогоднішнього дня розпочали тестовий режим роботи цих приладів. Ну, з цими приладами в паралельному режимі працює як і видача разових талончиків, так і квиточків, які надає за допомогою валідатора.
електронну карточку пасажир розраховується грошовими коштами з кондуктором, а електронну карточку застосовує сам кондуктор прикладанням до валідатора. І одночасно виїжджає талончик, чек. Я зрозумів. Пане Андрію, мабуть, до вас запитання все ж таки. От, чи планується якось ввести електронний квиток в приватному транспорті? Тому що ну, комуналія, це зрозуміло, з ним простіше в тому сенсі, що все ж таки це комунальне підприємство. Міська рада може закупити за власні кошти ті самі валідатори. У них там 85 валідаторів, так, придбали наприкінці минулого року, витратили, що наприклад, більше мільйона гривень. Ось, чи можливо ось такі якісь нові введення по оплаті проїзду в приватному транспорті? Якщо ми хочемо в місті запровадити повноцінний електронний квиток, то безумовно без введення валідаторів на приватному транспорті ми не обійдемося. Питання, коли ми це будемо робити, через рік чи через два, ми ще не визначилися, ми робимо все поступово. Тобто в цьому році запровадимо валідатори на тролейбусах, паралельно QR-коди, оплата проїзду. Наша вимога буде до наступного конкурсу на перевезення приватним транспортом – це GPS-навігація. Вона буде ставитися за рахунок перевізників, це буде обов'язкова умова. Ну і, напевно, на одному з ближчих конкурсів вже буде вимога валідатори, щоб ми повністю перейшли на електронний квиток, але будемо це робити поступово. Не відразу, як це роблять у Львові чи у Вінниці за 8 чи 9 мільйонів євро. Ми, якби, наш бюджет собі цього дозволити не може, навіть за рахунок кредитних коштів. Тому будемо поступово це робити. Пане Олександре, а перевізники, на вашу думку, готові взагалі до таких нововведень за власні гроші? Що я можу сказати? Звичайно, це на сьогоднішній день вартість та проїзду, яка ми маємо, вона не відповідає фактичній вартості надання послуг. Тому за власні кошти придбати обладнання перевізники не зможуть на сьогоднішній день. А домовитись з тим самим банком, повішати QR-коди в маршрутках, в автобусах приватних? Це ж можливо, тому що я так розумію, ну, Електротранс сплачує з кожного квитка 12 копійок, так? 12 копійок. Тобто нічого не розробляли, гроші на впровадження оцих QR-кодів не вкладали. І от зараз виникає питання в багатьох пасажирів, чи можливий такий варіант в приватних маршрутках і автобусах? Ви знаєте, хочу сказати, що приватні перевізники зовсім не проти впровадження електронного квитку. Ми, наприклад, за. Ми хочемо, щоб ми кошти не збирали. Кошти це є, нехай йдуть в громаду міста, а нам платили за кілометр пробігу. Тобто, скільки автобус проїхав, фактично, яка вартість в гривнях чи в чому там за кілометр пробігу, тоді, будь ласка, а решту коштів нехай збирає чи якесь комунальне підприємство, чи ще, тобто їхні, а нам платили це. Тобто це вже це такий підхід, як у всій Європі. Тобто сідаєш на філармонії, їдеш там, до прикладу, до Оазиса, це одна ціна? Ми не хочемо мати справу з грошима зовсім. Ми хочемо їздити і надавати послуги. А вже хто сплатив чи не сплатив, це ж ми хочемо, щоб це була не наша справа. Нам повинні платити за кілометр пробігу. Але ж все одно ви хочете, щоб вам платили. Ну так нас повинні наняти, як у всьому світі наймаються приватні перевізники міської влади. Так, тобто ну, буде новий конкурс, так, де, якщо не помиляюсь, десь восени цього року. Так. І що має бути? Як має змінитися? От запровадження цих QR-кодів, валідаторів, це вже є якась певна транспортна реформа в місті, чи це просто ну, таке ноу-хау? Ну, так. Це є частина транспортної реформи також. Це якби маленька є частина. Да, можна це назвати ноу-хау, але це вже частина реформи. Що далі буде? Далі буде новий конкурс на перевезення. Яким? Ну, окрім того, що зобов'яжуть перевізників, які підуть на конкурс, захочуть працювати так в перевезеннях, поставити GPS-навігатори. Тролейбуси так само матимуть GPS-навігатори? Чи вони вже мають? Тролейбуси вже навігатори GPS встановлені, диспетчерський пункт знаходиться в електротрансі. Що буде новому після нового конкурсу? Диспетчерський пункт ми плануємо створити на базі управління транспорту і зв'язку міської ради, і там акумулювати
збір інформації і по електротрансу, і по приватним перевізникам. Будемо дуже жорстко дивитися за дотриманням графіків, штрафувати за недотримання графіків. Ну, це одна з таких умов. Насправді, проведення нового конкурсу і транспортна реформа, вона передбачає дуже багато складових. По-перше, це нова маршрутна мережа. Змінила самі принципи формування маршрутної мережі. Пріоритет буде віддаватися тролейбусам і великогабаритним автобусам. Маршрутки і середньогабаритний транспорт будуть обслуговувати райони, де недоцільно економічно використовувати автобуси великої міськості, або вони там просто не можуть приїхати. І так само пропонуємо запровадити автобуси в експресному режимі. Щодо умов конкурсу. Справжньою революцією в нас буде те, що об'єктом конкурсу вже не буде блок, як зараз. Тобто перевізники не зможуть вже так диктувати умови, як окремі перевізники зараз диктують. Ну, зараз в нас є 4 блоки чи 5? 5 блоків, на яких працюють інші перевізники, і по суті вони платять переможцю, так? Певно, хтось платить, хтось не платить, хтось самостійно перевозить, як Олександр Володимирович, силами своєму підприємства. От, але об'єктом конкурсу в нас буде тепер не блок, а маршрут або декілька маршрутів. Від 1 до 3 маршрутів. Що це дає? Це дає, що у разі порушення перевізникам умов конкурсу, з перевізником може бути розірваний договір без транспортного колапсу в місті. Ми в той же день можемо призначити тимчасового перевізника на 3 місяці і далі провести новий конкурс. Серед інших умов – це обов'язкове обладнання місць одного транспортного засобу для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Це вимоги щодо одягу, вимоги щодо музики. Тобто шансону не буде, я так розумію, так. Це буде як вимога. Ну, я не знаю, можливо, ви заборонити там класичну музику, але ні. Я думаю, що якраз мова буде заборонені виконавці, які заборонені в Україні, тобто які є в списку рекомендованим Міністерством культури України. До речі, ну так трошечки від теми відійдемо, але все ж таки по музиці. Олександр Володимирович, а от ви своїм водіям якось рекомендуєте, яку музику включати в салоні, чи ні? Чи це їхня справа і ви в це не втручаєтесь? Звичайно, приватні перевізники на своїх зборах, своїх колективів, звичайно, їм вказують, на яку музику включати, не включати. Справа в тому, що, наприклад, я своїм водіям кажу, що вони більш інформативні, такі включали радіостанції, так, тому що людям, ну, я хочу зазначити, що, на жаль, в нашому ефірі дуже мало таких радіостанцій, які можна було включити для того, щоб було цікаво людям їхати і було зручно, і не мішало би їм. Тому це вже на наш ринок, і хтось нам його диктує, тому маємо те, що маємо. І вже так згадували про транспортний колапс, про новий конкурс. Я одразу згадую, який був, ну, колапсу не було, але які були пристрасті навколо підвищення, не підвищення тарифу на проїзд в громадському транспорті. І ось зараз от ваша думка трьох мене цікавить. Як ви вважаєте, після того, як підвищився проїзд в громадському транспорті, в тролейбусі стало 2,50, в маршрутках, автобусах 4 гривні, так? Чи підвищилася якість проїзду, якої вимагали хмельничани? Тому що всі говорили, ми готові платити більше, аби були якісні перевезення. Я не перше, перше скажу. Ну, для нас, для міської ради, показник, чи покращило, чи не покращило, це кількість скарг. Кількість скарг за цей період зменшилась вдвічі. В нас є статистика. А скаже це лише на комунальний, чи на комунальний, на приватний? На приватний транспорт. Я маю на увазі приватний транспорт. По-друге, ми аналізували дотримання графіків, трохи, ну, буквально на пару відсотків збільшилась, якби, періодичність рейсів. Це теж дуже важливо. Ну, саме основне ми побачимо трохи пізніше, що це дало. Ці 50 копійок, комусь 50 копійок, комусь гривня дали можливість, що перевізники можуть підготуватися до конкурсу. Якісь елементарні речі зробити в своїх транспортних засобах, зробити якісь маленькі ремонти, салони трохи прикрасити, якби привести їх у відповідність. Тобто це все ми побачимо під час огляду, сподіваюсь, побачимо під час огляду транспортних засобів до нового конкурсу. Олександр Володимирович, підвищилася якість проїзду? Ну, що я можу сказати? Це нехай судять наші
пасажири, але, як на мій погляд, то при такій вартості проїзду покращити неможливо. Пояснюю, тому що заробітна плата не відповідає тим потребам, які хочуть заробляти фахові спеціалісти в даній галузі. Тому вони всі йдуть за кордон, шукають іншого. Це продовжується, на жаль, і немає ніде фахових спеціалістів. І, на жаль, нам наші будь-які учбові заклади їх не пропонують, в тому числі і різні фонди зайнятості, і тому центри зайнятості не пропонують нам фахових спеціалістів. Тому молодь чомусь до нас не йде, не хоче працювати, не знає, чим вона займається. По місту багато дуже точок пива, кави, це вони їм до вподоби, а на роботу ходити ніхто не хоче. На ті тому, точки ходити треба не хоче, мати гроші? По-перше, саме відношення. Розумієте, така транспортна система – це такий комплекс. Розумієте, і має і пасажир відноситись нормально до водія і до кондуктора, і навпаки. Тобто не може бути. Ви ж розумієте, ми не прислуга, ми не даємо послуги. Тому ми хочемо, щоб і нас теж поважали. Ми будемо поважати то. І відповідно за це маємо отримати певну вартість. Тоді ми можемо разом, тільки спільно разом з пасажиром, разом з владою, разом ми можемо цей. Ті умови конкурсу, які виставили на розгляд на сайті міської ради, звичайно, там в умовах договору дуже є жорсткі умови, з якими будемо їх заперечувати, будемо писати пропозиції щодо того договору, тому що там вони багато яких питань суперечать чинному законодавству і дуже жорсткі умови. Тому на сьогоднішній день такі підписувати умови договору, я сумніваюся, що зможе якийсь перевізник, який виграє конкурс. А що саме там таке? Хоча б одне назвіть. Ну, дивіться, наприклад, водій їде і говорить по телефону. Якщо три рази водій говорить по телефону, розірвання договору. Скажіть мені, будь ласка, ви можете дати за своїх підлеглих, так, якщо ви тут якимсь керівником, гарантії, що вони тут зараз в студії курити не будуть? Наприклад, якщо водія звільнити, то інші вже не буде такого робити? Чи якісь санкції? Для того, щоб звільнити водія, потрібно мати іншого водія. І на це ніхто не піде. Це заборонено законодавством, це безпека руху, це дуже... Я з вами згоден, але це патрульна поліція на то є, яка має виписувати штрафи. Ну ніяк в цьому не винуватий перевізник. Я зрозумів. Пане Миколаївно, вас як пасажира за те, я розумію, що ви заступник директора з економіки, так? Економічне питання більше. От ви ж, мабуть, їздите в своїх тролейбусах. Звичайно. Їжджу стосовно якості, по-перше, кажу, ми вдячні міській владі, те, що якраз виділили кошти на закупівлю нових тролейбусів, це дійсно, кажу, надало більшу якісну послугу надавати перевезення тролейбусів. Де такі вузькі проходи, так? Ні, чому? Є і вузькі, є широкі, є і зручність для людей з обмеженими можливостями. Набагато краще, по-перше, він набагато тихіше їде і, дійсно, кажу, зручніше і комфортніше. А старенькі, благенькі наші, ми їх підтримуємо, стараємось і все ж таки все рівно надаємо послуги. Якщо навіть я їду в тролейбусі, то я однозначно звертаю увагу. Ага, там щось не так, значить, відповідно, перезвонила диспетчеру, сказала, попередила, і це усувається. Ну, насправді, я скажу, як пасажир там в тролейбусах, мені зручніше в старих їздити, чим в нових, тому що нові, все одно вони не зручні для мене. Там дуже мало місця. Але не про це зараз говоримо. Тож давайте ще, повертаючись до нашої теми, мене цікавить і не тільки мене, багатьох цікавить тема пільгового перевезення. Вона завжди на слуху була. Я знаю, що кожного року, раніше це пільгове перевезення відшкодовувалося з державного бюджету, так? Були певні субвенції, зараз цього немає, і це все лягло на плечі міської ради, міської влади. Але з іншого боку, міська рада могла не приймати таке рішення і не платити, не відшкодовувати проїзд, маю на увазі там електротрансу, приватним перевізникам, але не таке співвідношення, як вони б хотіли. Але от на цей рік виділено там майже там 45 мільйонів гривень. Якщо це поділити на кожного, хто має право в місті Хмельницькому безкоштовного проїзду, тобто пільгового, точніше, бо він все одно ж він за гроші, але за гроші таких, як я, там, умовно кажучи, платників податків, так? Ось. То виходить, десь на місяць можна давати адресну дотацію кожному пільговику 60 гривень.
Дарій Євгенович, чи не думали ви от якраз про цей варіант, що можливо все ж таки краще давати, тому що, знову ж таки, деякі пільговики їздять 10 разів на день, а деякі один раз на тиждень, а може і взагалі нікуди не їздять. І у підсумку вони не користуються цією пільгою. І з іншого боку, ще з одного, будь-який тоді пільговик знає, що йому виділили 60 гривень, от в нього є ці 60 гривень, і він собі сам розуміє. Поїхати на автобусі, поїхати на маршрутці, поїхати в тролейбусі, поїхати раз, два, три чи 10, наскільки вистачає грошей. Розглядаємо постійно це питання. Більше вам скажу, я вже цією проблематикою займаюся на сьогоднішній день 18 років. І в Дніпрі займався, і в Києві, і у Львові. Проблема в тому, що рішення щодо введення адресної допомоги має прийняти держава. На це має бути воля керівництва держави. Крім того, я вам можу сказати, що навіть коли я працював заступником міністра інфраструктури, ми в 2014 році разом з міністром виходили з такої ініціативи монетизації пільг. Ну тоді, на жаль, от нас не підтримало ні керівництво уряду, ні Мінсоцполітики. Ну, очевидно, є дуже велика політична складова в цьому питанні. Ми самі не можемо ввести адресну допомогу, ми не маємо на це повноважень. Бо законами України є 26 законів, які гарантують людині право безоплатного проїзду. Ну, наприклад, людині видали 50 чи 60 гривень на місяць, вона їх виїздила, вона заходить в тролейбус чи в автобус і каже, в мене нема грошей. Її зобов'язані все одно ввести. Тобто це не вирішує питання. Коли буде, наприклад, обмежено законом, що людина має право на стільки-то поїздок в місяць, от тоді можна вводити монетизацію пільг. Поки що це неможливо. Тоді буде виникати питання, як рахувати ці поїздки. Теж питання. Це вже не така проблема. Так. Давайте ми повернемося до цього питання. У нас є дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Слухаємо вас. Я хочу звернути увагу, що тролейбуси дуже грязні. Вікна снаружи і саме всередині салоні тих плакатів ще январських, февральських висять. Реклами різні. Невже кондуктор не може навести порядок в салоні? Зверніть увагу на ці проблеми. Нам тут все одно, на якось заходиш, все заліплено. Дякую вам. Таке побажання, я думаю, Оксана Миколаївна, ви передасте людині, яка за це відповідає. А ми в нових умовах конкурсу передбачаємо впорядкування розміщення реклами в громадському транспорті. Буде окремий порядок. Тобто просто так не можна буде повісити, щоб воно висіло. Буде обов'язкові погодження. Ну і до пільгового перевезення, все ж таки, ви кажете, що законом визначено там перелік і так далі. Тобто ви не маєте права. Але з іншого боку, ну це ж якийсь нонсенс виходить. Держава відмовилась, по суті, фінансувати пільгове перевезення і сказала, от міська рада, ну, наприклад, Хмельницької, хочете ви, давайте гроші, так, хочете, не давайте. Причому закони не відмінили ті, все одно люди мають. Тобто виходить, якби міська рада не виділила би тих 45 мільйонів на пільгове перевезення, то пільговики їздили б за гроші. Так, ні, вони б не їздили за гроші, вони б їздили безкоштовно, тому що по закону вони мають право на безоплатний проїзд. Закон порушувати не можна. Тобто, по суті, це просто би страждали би перевізники, так, в першу чергу. Зрозумів. Але якщо я не помиляюсь, у Львові, здається, видають якісь адресні допомоги пільговикам? Ну і в районі Хмельницькому видавали, чим все закінчилося. За місяць люди виїздили річну суму і все, і перевізники не знали, що робити, і люди не знали, що робити. Просили допомоги в області. Це не вирішення питання. Я зрозумів. У нас ще один дзвіночок є. Доброго вечора. Ви прямо в ефірі. Слухаємо. Алло, добрий день. Добрий вечір. Я хотів питання задати. Так, будь ласка. От дивіться, ви кажете, по пільгових проїздах, оте, що пенсіонери їздять і це. У мене, допустимо, батьки в селі живуть, да? Вони вже по 15 років на пенсії. Вони ще ні одного разу в городі не були. А пільги то розпространяються на всю світ, розумієте? Городські всі пользуються тими пільгами, а стасилови взагалі забули. Сільські люди їздять тролейбусах, ви мені скажіть. Сільські люди їздять тролейбусом. Ну, якщо приїжджають в Хмельницький, так? Ну, якщо приїжджають, то вони їдуть їздять безкоштовно, так? Ну, так. Але вони, люди, які живуть в селі, мають право пільгового проїзду і в приміському транспорті, і в міжміському транспорті. Питання, що не завжди органи місцевого самоврядування відшкодовують перевізникам ці витрати, в цьому питанні. Ну, а людина приїжджає, до прикладу, з Гімранецького району, сідає в тролейбус, вона ж не платить за проїзд, їде безкоштовно, так. Це в маршрутках, то, ну, це зрозуміло.
Тобто, так, ну, закон є, а от механізму відшкодування якогось нормального, як на мене, просто немає, так? Ні, механізм відшкодування був, субвенція, держава мала відшкодовувати, частково відшкодовувати. Але все одно, наскільки я пригадую, його не можна було назвати нормальним, тому що перевізники завжди жалілися, що їм запізно відшкодовують або частково, не повністю так, і так, так далі. Так було завжди всі ці роки, ніколи в повному обсязі не відшкодовували. Навіть зараз то, що відшкодовує бюджет міста перевізникам, це є п'ята частина від потреби приблизно. П'ята частина це комунальному транспорту чи це приватному? Це приватному. У приватному, якщо не помиляюсь, 5 мільйонів. 5 так? мільйонів всього на рік. Це на всіх-всіх-всіх? Так. В минулому році було 2,5 мільйона на півроку. В цьому році, в принципі, ну, сума не змінилася. В таких самих обсягах проводиться відшкодування. А як рахують пільговиків взагалі в транспорті? У нас є прийнятий на місцевому рівні порядок. Відшкодування відбувається з розрахунку перевезення двох пільгових пасажирів в маршрутці, три пасажири в середньогабаритному транспорті і п'ять пасажирів в автобусах. Але, знову ж таки, ми відшкодуємо приблизно п'яту частину від розрахункової суми. Тобто, я так розумію, в автобусі може їхати 5 пільговиків, так? Не більш. Одночасно. Одночасно. Так. Ну, але насправді, якби... За законом може їхати весь автобус. Так, просто що... Це і за законом так. треба відшкодувати за весь так. автобус. Якщо йде весь автобус. А як довести, що їхав весь автобус? Сандр Романович. Ви ж знаєте, проблема не сьогодення, так, а вона вже давно, що не видають квитки. Улюблена тема журналістів. Їхали і приїхали на пільгові перевезення. Завжди. Ну, вже ж ми ж в місті Хмельницькому зараз нормальна система працює. Давайте не чіпати. Їде там 5, їде 3, йде 2. Вон в інших містах платяться люди, кидають роботи і стоять автобуси. І йде, нормально працює, всі відшкодовують, нам відшкодовують. Не за 5, а за 2,3. Ми возимо більше. І хай воно так буде поки що. Ну от мене завжди дивує просто, коли ми возимо більше і так далі. Як їх рахують? Буде от, облік. От зараз має бути якісь, да, вивчати пасажиропотоки, якщо я не помиляюсь, Харків. Згідно чинно законодавства, один раз на квартал вирішується, в міському транспорті має бути коефіцієнт. Тут взяти дуже просто. Якщо в автобусі, наприклад, в нашому автобусі, який ми надаємо послуги, 5 чоловік одночасно мають знаходитися. Скажіть мені, будь ласка, один вийшов, інший зайшов, другий вийшов, інший зайшов. Скільки ми перевеземо? Зайшло дітей, 30 дітей зайшло. І заплатили кожен по гривні. Не по 4, а по гривні. Це пільги чи не пільги? А як вони по гривні заплатили? Їде 30 дітей на каску в цей. От заплатили вони, прийшли, їх 30 дітей, дали 30 гривень. І їдуть, і ми їх веземо. Як вони заплатили потім? Заплатили по гривні, дали їм пільгові талони. Що? А, дали ну, а як же ж? Ну, зрозумів. От я ж запитую, я ж хочу почути, от як. Розумієте, тому що от багато хто не розуміє, як. Взагалі, пільгові талони – це якесь таке... В нас в приватному транспорті часто не побачиш простих талонів, не те, що пільгових. Але з іншого боку... Ні, це не дорікання абсолютно. З іншого боку, пасажири нарікають, що в приватних маршрутках там так не дають квитки. Але я майже ніколи не чув, щоб ті пасажири вимагали квитки від водія. Пане Володимире, я ж знову скажу, це не прислуга. Ми даємо послуги. Пасажир зобов'язаний мати при собі квиток. Будь ласка, якщо хтось комусь не дає квиток, дзвоніть, звертайтеся, вимагайте. Він буде суворо наказаний. У нас ще один дзвіночок є, давайте. Алло. Доброго вечора. Вам голови не відповів таке на моє питання. Я казав, зробити адресну допомогу, чому цей закон не можна прийняти. Дали всім по 100 гривень, хочуть їдуть, хочуть ні, розумієте? Держава вас не відшкодовує, ні перевізникам, нікому, розумієте? Я не казав. Всі довольні, всі будуть довольні. Я вже дуже глибоко на це питання відповів. Держава має прийняти рішення щодо відшкодування адресної допомоги. Чому не приймає такий закон? Це питання до народних депутатів, яких ви обирали. Міська рада чи міська влада, там заступник міського голови чи міський голова, вони не приймають закони. Вони можуть прийняти, міська рада може прийняти певне рішення, але яке не має суперечити законодавству.
Ось, якби, звичайно, якби міська рада могла прийняти, я думаю, ну, я би, мабуть, перше стояв під міську раду і казав би, давайте людям адресну допомогу. Абсолютно. Це більш справедливо, так, рішення. Так. І тоді не буде виникати, кому відшкодували 2 і 3 перевізника, та пільговика, перепрошую, чи 5. Пане Володимире, я вас переб'ю, я знову саме кажу. Перевізнику повинні платити за кілометр пробігу. Тоді, чи їде пустий автобус, чи їде 80 пільговиків, чи 320, чи взагалі ніхто не їде. Він їде автобусом, бо в нього є графік руху. Все решта повинна приймати інші структури цим займатися. Гроші перевізнику не потрібно, йому тільки платити за пасажир, за кілометр пробігу. Все. Тобто, я так розумію, якщо я правильно зрозумів, ви пропонуєте, що є певний автобус, так? От він їде з пункту А в пункт Б. Там це 10 кілометрів. І міська рада має цьому автобусу, де цей проїзд, заплатити там 100 гривень, умовно кажучи. От ви це пропонуєте? Звісно. А де таке є? В Україні. В всьому світі. Ні, скажіть, в Україні немає ніде попрошу. Немає такого. Сидить водій, завдання перевізника, щоб був безпека перевезень, нормальний автобус і надати послуги. Дощ, сніг, графік руху, все. Кошти збирає громада міста. От вона збирає громада міста, ну дивиться, вистачає їм на це чи не вистачає. Не звичайно, що дотують, але дотують кого? Так, от я, можливо, зараз якусь дурню скажу, але мені здається, тоді в мене виникає питання, Олександр. А тоді для чого ви, приватні перевізники? Якщо платити от за таким прикладом, як ви говорите, то, можливо, краще купити автобуси за міські гроші і сказати, вибачте, приватні перевізники, ми будемо самі возити людей на, ну, за такою ж самою схемою, і нам буде так дешевше. Чи я не правий? Ну, можливо, ви праві, це комунізм. Значить, жодного в світі такого немає ніде. Ніхто з муніципалітет ніколи не купляє. Вона бере на конкурс приватних працівників, тому що вигідніше, щоб хтось купив транспортний засіб і його, ну, звичайно, тому що він дорогий, і наняти на роботу. Погоди. А інші кошти пустити на транспортні розв'язки, на лікарні, на школи, на то-то-то. Тобто вигніше когось наняти, чим утримати самому. Тому що ми вже бачимо по нашому комунальному підприємству, якщо так говорити. Що, скільки воно тягне коштів з міського бюджету? Щорічно? Не можу тільки порахувати пільгові. Ну, то не тільки пільгові, можна порахувати. Просто це говорить про те, я не говорю, що не повинно бути. Повинно бути, але це повинно бути баланс. Це наша думка така. Дивно, ваша думка є. Немає така думка права на існування. В принципі, про це можна думати і говорити за умови, коли вже всі транспортні засоби в нашому місці будуть оснащені валідаторами, а кожен хмельничанин буде мати картку, якою буде розраховуватися за проїзд. І відповідна вартість проїзду. До речі, пані Оксана, мабуть, запитання до вас по валідаторам все ж таки. Ну, поки що те, що ми бачили як журналісти там, і те, що от почали вже тестувати, це, ну, трошечки це не той електронний квиток, про який говорять там в інших містах. Так? Тут, по суті, касовий апарат, стрічка вилізла, тобі відірвали. Як раніше, пригадуєте, було намотане таке, і на деяких містах так воно і є. Так? Ось ці квиточки. Але ж, наскільки я розумію, має бути система, як, ну, до прикладу, як метро. Ти купуєш картку на декілька там поїздок і так далі, і сам заходиш, і пропікав її так, як і все. І заплатив за проїзд. Так, а в нас чомусь не так. Ну так, у нас, ну, тому що, щоб зробити це як єдиний електронний квиток, то, відповідно, потрібно вкладати набагато більше коштів. Ну, от як Андрій Євгенович говорив, скільки там, 8-10 мільйонів, ну, у нас 3 мільйони євро потрібно вкласти в цю систему. В даному випадку це йде як проміжковий варіант. Це, по-перше, як цей валідатор, він може зчитувати ті ж самі, виходить, електронні картки, але це в подальшому. Спочатку ми навчимо, по-перше, людей користуватись такою послугою, кондуктора сплачувати всі кошти в те ж саме підприємство. Ну, це, да, до речі, це просто хороший контроль для вас, так, ваших працівників. Що ж, я вам дякую, ми будемо завершувати. Дякую всім, хто ці 35 хвилин приділив свої уваги. Дякую, дивіться «Поділ Центр», до зустрічі.